вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. 62-й день героїчної боротьби українського народу за свою незалежність. Ми гартуємо щодня та міцнішаємо. Ми захищаємо Україну на різних лініях фронту та в тилу. Українці – незламна нація та впевнена у собі. Про головні події на цю годину – далі у випуску. Ті, хто врятували світ. Сьогодні в Україні згадують про найбільшу радіаційну трагедію у світі та вшановують подвиг ліквідаторів на Чорнобильській АЕС. 36 років тому сталася масштабна техногенна, екологічна і гуманітарна катастрофа. Вибухнув четвертий реактор. До ліквідації аварії залучили понад 600 тисяч українців. Лише за перший рік після аварії від радіоактивного опромінення померли 4 тисячі ліквідаторів. Наразі на Дніпропетровщині залишилось більш ніж 19 тисяч тих, хто ліквідовував наслідки катастрофи. Вшанували їх у Дніпрі біля пам'ятника «Чорнобильський дзвін». Кілька десятків ліквідаторів і родичів загиблих поклали квіти та згадали усіх, хто залишив здоров'я та життя у Прип'яті. Завдання було за 7 суток виконати повністю ремонт здання бувшого дитячого садика під генштаб. Прийшов оттуда, і мене, коли перевірили, знайшли одразу 17 заболівань. Було дуже складно, приходилося 8-9 місяців в лікарні лежати. Було 3 оперування, були остановки серця, 5 штук. 58 суток був, з них 45 виїздив на станцію. Це непосередньо АБК-2, це де 3-4 енергоблок. Перший раз, коли я Чорнобиль бачив, давив. Глаза розширялись, неізведено. Радіація не пахне. Єдине, що боліла голова. Не щадя свого здоров'я, поїхали. Тоді був як долг перед Родиною. Кордони Дніпропетровщини під контролем ЗСУ та тероборони. Проте ворог постійно нас випробовує. Насамперед у Криворізькому районі, що межує з Херсонщиною і де тривають активні бойові дії. Протягом минулої доби ворог постійно гатив з реактивних систем залпового вогню по кількох населених пунктах. Обійшлося без жертв. Крім того, окупанти кілька разів намагалися переходити в атаку на лінії зіткнення, що проходить у середині Херсонської області, з використанням бронетехніки та піхотних підрозділів. Але успіху не мали завдяки ЗСУ. Ворог відступив, зазнавши значних втрат. Зокрема, у районі Великої Олександрівки Збройні сили знищили склад боєприпасів та понад 70 рашистів. Кількість загиблих уточнюється. Посилення ліній оборони області триває. На території Херсонської області наші хлопці ведуть активні бойові дії, тож прикордонні населені пункти, особливо, будь ласка, дотримуйтесь правил техніки безпеки, без потреби не виходьте далеко від своїх будівель, тому що працює далекострільна зброя і може прилітати і також на нашу сторону. Але все під контролем, все добре. Війна триває, але в цій війні ми переможемо. Велосипеди, дитячі та інвалідні візки, на яких українці тікали від рашистів з тимчасово окупованої Херсонщини. Однак через постійні ворожі обстріли змогли врятувати лише 10% майна жителів. Про це повідомив міський голова Зеленодольська Дмитро Невеселий. Люди кинули все, щойно перетнувши кордон Дніпропетровщини. Нацгвардійці, бійці тероборони та співробітники комунальних підприємств громади спробували забрати речі з блокпостів. Проте виконати місію повністю завадив ворог. Намагалися забрати кинуті людьми велосипеди, дитячі, дорослі, інвалідні візки, дитячі коляски, які покидали люди, коли втікали від цих нелюдей з Херсонської області. Частково нам вдалося це забрати, ми це все склали на комунальному підприємстві. І наші люди, коли повернуться до себе додому, коли буде перемога за нами, зможете це все забрати. Повідомляйте про підозрілі апарати у повітрі. До цього закликає українців повітряне командування «Схід». Тепер у кожного є можливість стати частиною протиповітряної оборони, адже важливо мати якомога більше інформації про те, що відбувається в небі. У поміч чат-бот «Щось летить». Для цього треба зайти в Телеграм, ввести в пошук «Щось летить» та авторизуватися. Якщо бачите підозрілі об'єкти, надсилайте повідомлення в чат. Ця інформація – додаткове джерело для наших захисників.
Халтурні броніки. На Дніпропетровщині поліція та СБУ розкрили схему виготовлення бронежилетів з неякісних матеріалів. Неякісні пластини для захисних жилетів зловмисники виготовляли, транспортували та реалізовували. Водночас горе-підприємці переконували в якості своїх виробів. Підпільний цех накрили в Царичанському районі. Там поліціянти виявили та вилучили майже півсотні підроблених плит та обладнання, на якому їх виготовляли. Наразі призначена низка експертиз, триває розслідування. Халтурщиків викрили під процесуальним керівництвом Західної окружної прокуратури Дніпра. Фахівці нагадують, при покупці бронежилетів треба запитувати сертифікат. Якщо такого документа немає, вимагати висновки випробувань з початками. Житлові субсидії та пільги автоматично. Мешканця Дніпропетровщини автоматично перепризначать житлові субсидії та пільги на неопалювальний сезон. Про це повідомила директорка Департаменту соціального захисту населення обласної військової адміністрації Олена Кришень. Тож для перерахунку субсидій звертатися до органів соцзахисту не потрібно. Таке рішення прийняв уряд, аби не було перебоїв з виплатою допомоги під час воєнного стану. На Дніпропетровщині субсидію перепризначать для 195 тисяч родин. Автоматично призначена субсидія нараховується на період з 1 травня 2022 до початку наступного опалювального сезону. Деталі на сайті Мінсоцполітики. Дніпровські автори бюджету участі гуртують мешканців своїх житломасивів та тримають свою лінію фронту. Серед ініціативних містян і жителі Ломівського. Вони проактивні і неодноразово перемагали у бюджеті участі. Мають досвід роботи та комунікації з людьми. Тож тільки-но розпочалася війна, об'єдналися та почали самостійно наглядати за власним масивом. З основних напрямків роботи – комунікація, логістика, правопорядок. Місцеві патрулюють територію, а підприємці надають тимчасове житло вимушеним переселенцям. По малим локаціям ОСББ, між собою в асоціації, ті, хто возглавив направлення цілі підрозділи в громадському формуванні, вони такі ж самі були автори проєктів, і вони якраз першими возглавляють, якби гуртують людей і допомагають їм приймати правильні колективні рішення. Здесь нету твой чужой, здесь нету я, здесь є ми. Автори бюджету участі є на кожному житловому масиві з вдалої реалізації проєктів, тому вони знають, як комунікувати з громадою, вони знають, як долучати людей, як правильно перерозподіляти людські ресурси. Тобто деякі люди допомагають з будівництвом чогось, деякі люди з патрулюванням. Комунікація – це дуже важливо і дуже добре, що в нас у місті був інструмент, який вже досить довго об'єднував людей, а зараз ми бачимо результати цих об'єднань. Замість історичних лекцій та літературних клубів – допомога військовим та гуманітарка переселенцям. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Січеславська просвіта працює як штаб – мобілізаційний, волонтерський і координаційний. Там збирають продукти, медикаменти та одяг. Частину допомоги відправляють в гарячі точки України. Допомагають і цивільним, і військовим. Проводять і книжкові вечорниці. Більше знає наша Анастасія Вільхова. Хочу дивитися правді в очі і не боятися. Дуже хочу. Довго дивитися і відчувати правду як пристрасть, як втрату, як зраду. Правду як вічність за мить єдину. Очі у правди, як очі дитини, чисті. Закинула перо і сіла за швацьку машинку. З початку війни поетеса Світлана Матюшина твердо вирішила – піде у волонтери. Тепер жіночка вечорами шиє білизну для воїнів ЗСУ. Шию білизну не десь там на підприємстві за гроші, а от просто для людей. Образи зміняються. Те, що ти намагаєшся розповісти, в тебе з'являються якісь вибухи, якісь слова з воєнної тематики. Да? А зараз це у всіх. Не сидить на місці і керівниця фольклорно-обрядового театру Наталка Братчик. Народні дійства та автентичний спів вона поки поставила на паузу. Нині у пріоритеті – забезпечити одягом переселенців. До Січеславської просвіти його приносять місцеві та надсилають дві церкви із Західної України. То тут було отак от до самого верху речей. От вони були не перебрані на той момент ще. Це все лежало у мішках, от просто так навалом, як вигрузили з машини, так і лежало. Це все було. Ми брали додому дуже багато речей, попервах, особливо перші, які приїжджали, бо люди кидали, хто вдома так от брали і присилали, яке воно є. Ми брали з дівчатами додому, ми прали речі, виглажували, привозили знову. Допомагає у центрі переселенка Христина.
Христина. 22-річна дівчина навчалася в педагогічному коледжі, та війна змусила її евакуюватися з рідного селища на Луганщині – Тошківки. Я планую не тільки до вчительської діяльності повернутися, але й окрім роботи ще допомагати дітям психологічно, бо ситуація з бойовими діями дуже погано впливає на психологічну, на психіку дітей. Січеславська просвіта в перший день російської навали перетворилася на волонтерський осередок. Раніше просвітяни проводили лекції з історії України та літературні вечори. Нині цілодобово працюємо як волонтерський центр, бо роботи дуже багато. Наразі ми тісно співпрацюємо з християнськими спільнотами, зокрема Українська греко-католицька церква через згромадження Селезіан насилає сюди нам вантажі з гуманітарні вантажі. Далі вони прямують на схід України вже меншими автобусами. Поновлюють наразі літературне життя. Кажуть, рашисти не зламають їхні плани. Торік власним коштом придбали 14-томник Лесі Українки. Зараз перечитують драму «Бояриня». Леся розглядає різність в ментальності і світогляді між московитами і українцями. І зараз ми маємо чітко зрозуміти, що ми не те, що не брати і ніколи не були братами з Москвою, але ми абсолютно різні люди, хоча і людьми їх дуже важко назвати. Наразі всі Січеславській просвіті щоденно працюють зо 20 волонтерів. Вони не тільки збирають і доставляють гуманітарку, а й вивозять людей з гарячих точок України. Анастасія Вільхова, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому я з вами прощаюся. Більше інформації на нашому сайті та в соцмережах. Залишайтесь відкритим, аби дізнаватися останні новини про місто, область та країну. Нехай щастить, все буде Україна!